Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з прийдешнім 2024 роком. Сьогодні дуже важлива тема нашого нового першого 2024 році відео. Це відео буде присвячено робочій карті. Я думаю, багато хто із вас бачив в кінці грудня інформацію в інтернеті про те, що Чехія починає видавати, відновлює, можна так сказати, видачу робочих карт для українців. Я, чесно, рився, хотів знайти цю інформацію більш детально, щоб зрозуміти, чи правда це, чи неправда, чи якийсь фейк, можливо. І все ж таки це правда. Є інформація про те, що буде видача робочої карти українцям. І сьогодні ми будемо розбирати все це детально, хто може отримати ці робочі карти, де це може відбутися. Тож, від вас лайки, підписка, коментарі з цього приводу. Ми починаємо. Як виявляється, ще 18 жовтня 2023 року уряд Чехії схвалив поданий Міністерством промисловості і торгівлі матеріал пропозиція щодо подальшого посилення трудової міграції до Чеської Республіки. Метою цього матеріалу є збільшення обсягів трудової міграції додатково на 20 тисяч кваліфікованих працівників, що буде досягнуто шляхом поєднання ряду заходів, серед яких збільшення квот на посаду висококваліфікованих працівників. Також там є збільшення квот на позиції кваліфікованих працівників, які видавалися в Україні. Була квота 40 тисяч місць ще до початку війни. За рахунок того, що почалась війна і українці не змогли їхати до Чехії, то уряд Чехії вирішив замінити українців іншими людьми з інших країн. І це були такі країни, як Філіппіни, В'єтнам, Вірменія, Грузія і багато інших країн. Також Чехія вирішила відновити потік економічної міграції з України та відновити дії програм позачергових робочих віз для працівників сільського господарства. Це меморандумні працівні візи. Тож було вирішено з 1 січня 2024 року відновити ці програми, які давали можливість українцям приїздити до Чехії та отримувати робочі карти. Тим самим отримувати вид на перебування. Тому що ця робоча карта дає право тут, в Чехії, отримувати вид на перебування. Через 5 років цього перебування є можливість подаватися на постійне перебування і залишатися в Чехії. Тож, друзі, що було вирішено? Зараз вам все зачитаю більш детально, аби нічого не пропустити. Громадянин України зможе бути включений до програми «Ключовий і науковий персонал» і програма висококваліфікованого персоналу, якщо він відповідає одній із таких умов. Тут, будь ласка, уважно, ключовий і науковий персонал в першу чергу, програма висококваліфікованого персоналу, тобто це синя карта, вони розглядалися в першу чергу. Тож, хто може подаватися на ці програми? Це власники тимчасового захисту або міжнародного захисту в іншій державі члені ЄС. Це означає, друзі, будь ласка, уважно, що люди, які мають тимчасовий захист або біженство в інших країнах ЄС, не в Чехії. Будь ласка, уважно, тому що я впевнений, зараз будуть писати люди під цим відео, а можна отримати тим, хто в Чехії? Ні, не можна. Це тільки програма зроблена для тих людей, які знаходяться в інших країнах. Тобто ті люди, які зараз тут в Чехії по візі захисту і візам стерпень, але є спеціалістами в своїй сфері, своїй професії, на жаль, не можуть подати на робочу карту по програмі висококваліфікованого персоналу або ключового і наукового персоналу. Далі. Це можуть зробити ті люди, які проживають на території України та мають право виїжджати з території України відповідно до чинного законодавства України, нинішнього. Як ви знаєте, зараз дуже сильні драбли є на кордоні України. І зараз там дуже сильна проблема виїзду за кордон для майже всіх чоловіків.
Тож, згідно цих правил, які є зараз в українському законодавстві, той, хто може виїжджати за кордон, той може подаватися на ці програми. Далі, хто ще може подати на ці програми? Той, хто проживає в іншій країні на підставі довгострокової візи або дозволу на довгострокове чи постійне проживання. Тобто, хтось поїхав, наприклад, в Німеччину, він має там вид на перебування або постійне перебування і не хоче залишатися в Німеччині, а хоче, наприклад, переїхати в Чехію. Ну, це такі окремі випадки, я не знаю, є такі чи ні. Можливо, хтось незадоволений тією країною перебування, куди вони поїхали, отримали там ВНЖ, ПМЖ. І вони також мають право податися на програми ключового наукового персоналу і програм висококваліфікованого персоналу. Тобто спеціалісти своєї професії, своєї області можуть переїхати до Чехії, подавши на ці програми. Зараз переходимо до кваліфікованого працівника. Також ця програма відновлюється. Кваліфікований працівник – це якраз всі ті професії, які їздили сюди, в Чехію, з України. Раніше це бувша програма «Режим Україна». Він зараз називається «Кваліфікований працівник». Тож для кваліфікованого працівника умови є ті самі. Тобто подавати на програму кваліфікованого робітника можуть люди, які мають візи тимчасового захисту, але знаходяться в інших країнах, не в Чехії. Також ті, хто проживають в Україні і можуть виїжджати за кордон, ну, на даний момент це жінки, і проживають в іншій країні на підставі ВНЖ, ПМЖ, виданої тією країною, але не Чехією, і хочуть переїхати в Чехію. Також ще головна умова з тих людей, хто проживає в інших країнах і має ВНЖ, ПМЖ в цих країнах, там термін проживання мусить бути не менше, ніж 2 роки. Тобто ви приїхали в якусь країну, живете там більше 2 років, і тільки при цій умові ви можете подаватися на робочу карту в Чехії. Програми будуть закриті для тих громадян України, які мають або мали тимчасовий захист. Тобто такий варіант, як, наприклад, ви були в Чехії, закрили візу тимчасового захисту, поїхали, наприклад, в Україну і звідти хочете податися на робочу карту в Чехію, не пройде. Це дуже важливо, щоб також потім не задавали таких питань, чи можна, чи не можна. Якщо навіть ви поміняєте закордонний паспорт на інший, ви все рівно є в системі. Ну, при цьому, звичайно, що мали візу захисту, наприклад. Є й такі варіанти. Також не пройде. База в них дуже велика, вони мають всю цю інформацію, тож вже були такі варіанти з приводу отримання віз тимчасового захисту, віз терпені. Були відмови, тож і тут в цій програмі також можливі відмови, якщо люди маніпулюють цими документами. Переходимо далі. Роботодавець, який претендує на включення цих програм, зобов'язаний підтвердити виконання зазначених умов письмовою заявою або іншим відповідним документом. На вимогу роботодавець буде зобов'язаний надати відповідні документи, заяви на отримання посвідки на проживання, подані громадянами України за державними програмами, для висококваліфікованих працівників прийматимуть у посольстві в Києві та Генконсульстві у Львові, відповідно до чинного положення про квоти уряду. Учасники програми для кваліфікованих працівників, які є громадянами України або мають проїзний документ, виданий Україною, тобто закордонний паспорт, і включені до програми Торгово-промисловою палатою, можуть подавати індивідуальні заявки лише в Генеральному консульстві у Львові. Тобто все, як і було раніше. Програма «Кваліфікований робітник» подається тільки у Львові. У програмі «Ключовий і науковий персонал» і програма висококваліфікованого персоналу умова місцевої приналежності була додатково уточнена. Іноземець має право подати заяву на отримання дозволу на проживання в посольстві Чеської Республіки в країні, в якій він або вона отримали дозвіл на довгострокове або постійне проживання і проживають там безперервно більше 2 років. Тобто, наприклад, якщо ви знаходитесь там, беремо в Німеччину, Польщу, і проживаєте там більше 2 років з
ВНЖ, ПМЖ, то ви там, в посольстві Чеської Республіки, дітей подаєте жадость на отримання робочої карти по цим двом програмам. І ще раз увага: науковий і ключовий персонал і висококваліфікований робітник. Кваліфікований робітник подається тільки у Львові. Ну і тепер переходимо до квот. Які квоти зараз по цим всім програмам? Я не буду брати інші країни. Україна мала 40 тисяч місць, зараз вже має 12 100 місць, Київ має 1100 місць, Львів 11 тисяч. Квоти рівномірно розподілені на 12 місяців. Представництва Чеської Республіки не мають права приймати більше заявок, ніж це передбачено урядовою постановою. Ну і тут неважко порахувати: 12 тисяч місць, 12 місяців, 1 тисяча квот дається на всі ці програми для того, щоб можна було податися і приїхати в Чехію, отримати робочу карту. Тож, друзі, ось така важлива інформація для тих людей, хто хоче приїхати сюди, отримати робочу карту, працювати, залишитися в Чехії. Це вже вирішувати тільки вам всім. Бачите, умови трішки міняються, можливо, я не знаю, з часом дадуть доступ для тих людей, хто має візи тимчасового захисту або візи стерпені, і, можливо, відкриють для них доступ отримання можливості робочої карти в Чехії. Не знаю, чесно, як це буде відбуватися з приводу того, їхати в Львов, подаватися, а потім їхати назад. Це, ну, дуже така інформація незрозуміла, тому що, ну, я чесно скажу, мабуть, було б доречніше давати можливість вже людям, які знаходяться тут, вчать мову, адаптуються, хочуть працювати, хочуть залишитися в Чехії, давати робочу карту для цих людей, для цих категорій. Ті люди, які зараз знаходяться в Україні і хочуть виїхати, ну і, звичайно, всі розуміють, що можуть виїхати на даний момент тільки жінки, або ті категорії людей, які підпадають під чинні законодавства України, їм, по-перше, треба буде знайти чеського роботодавця. Зараз, я впевнений, дуже багато шахраїв активізується, які будуть вам за космічні варіанти грошей робити вакансії і привезуть вас віддалено вже на роботу. Але ж також не забувайте, ми проходили ці етапи, люди, які зараз нас дивляться, наші підписники також проходили ці етапи отримання робочої карти. Це не один місяць, тому що, перше, треба знайти роботодавця в Чехії, надійного роботодавця, який буде зацікавлений у вас. Друге, це треба їхати у Львов, після того, як вам роботодавець прийшле вам всі документи на подання, тому що роботодавець назначає дату. Це така умова. І потім вам треба буде їхати у Львів за цією програмою в назначений час, подавати ці документи, які вам прийдуть. Далі чекати на розгляд цієї справи. І після цього, лише уже коли дадуть добро на отримання візи, їхати знову ж таки у Львов, купляти всі страхування медичні, комплексні, отримувати цю візу, і після того, як ви отримаєте візу, тільки їхати в Чехію і отримувати тут, в Чехії, робочу карту. Такі умови. Є на нашому каналі розділ про робочу карту. По суті, нічого не помінялося, все залишилося так. Тож, кому це цікаво, хто хоче цю інформацію володіти повністю, будь ласка, переходьте, дивіться, вивчайте всю цю інформацію. Також багато інформації є на сайті МВС Чехії, з якого я брав абсолютно всю інформацію. Тож, друзі, така інформація. Інформація насправді дуже хороша і дає таку, знаєте, надію. Надію, що все відновиться і все буде добре. Тож, від вас ще раз, будь ласка, вподобайки. Треба розширити це відео,
Пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу. Діліться своїми думками. Це також дуже важливо. У мене на сьогодні все. Зустрінемося у наступних випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!